Великдень, як одне із найбільших християнських свят, має свої унікальні традиції. Культура писанкарства відома в Україні здавна. Живе ця традиція і сьогодні. Так, напередодні Воскресіння Господнього виготовити цей великодній оберіг могли усі охочі радихівчани. Акція «Розмалюємо писанку разом» прийшла 23 квітня. Її учасниками стало понад 20 охочих навчитися вміло розписувати писанки. Із ідеєю провести час за таким потрібним та цікавим заняттям виступили учасники громадської організації «Молодіжний союз», які організовують такі майстер-класи вже традиційно. Підтримали молодь, Радехівська міська рада, священники храму Святого Миколая міста Радехова та Радехівська районна школа мистецтв. Разом із сином та дружиною завітав на майстер-клас із розпису писанок народний депутат України Михайло Бондар. Разом із сім'єю народний обранець радо виготовив власні писанкові обереги. Що вас привело на майстер-клас і які у вас враження? Що привело? Ну, так як я депутат цього округу і якраз отримав запрошення на цей майстер-клас, і з задоволенням якраз з дружиною і з меншим сином приїхали, щоб приєднатися до розпису якраз писанки. Я бачу, що не тільки моєму сину, а й остальним дітям дуже це цікаво. Якщо чесно, я ще в перший раз в такому майстер-класі, я ніколи не пробував навіть розписувати писанки. Весь час було якось так, знаєте, традиційно, цибуля кинув, покрасили, крашенка вийшла і все. А от щоб вже писанку розписувати, якось не вдавалося. Може, часу не було, може, якось нагоди не виходило. А тут якраз вийшла така нагода і з задоволенням приїхав, щоб подивитися і прийняти в цьому участь. Намальовані писанки візьмете з собою на згадку додому? Обов'язково, це буде для згадку не тільки для мене, а й для всієї сім'ї. Писанка – символ сонця, життя та безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра. Окрім цього, кожна із них своїм орнаментом символізує ті чи інші цінності та блага. Учасникам майстер-класу було запропоновано зразки давніх та сучасних писанкових орнаментів. Проте багато хто використовує і власноруч придумані. Технологію виготовлення писанок продемонстрували вчитель школи мистецтв Марія Степанівна Солобович, а також художниця, студентка Львівської національної академії мистецтв Юлія Прус. Я була одного разу на майстер-класі з писанкарства в Львові, коли перший раз я була на майстер-класі з такого. До того я вчилась малювати Марії Степанівни в школі мистецтв. І ми тоді просто були як запрошені як художники з Академії мистецтв, щоб там допомогти підбирати там кольори, узори і таке різне. Після того, через пару днів, нам запропонували провести вже свій власний майстер-клас в Банківському університеті. На цьому мій досвід закінчився, і от буквально вівторок ми знову проводили, знову в тому самому університеті, майстер-клас, але вже для іноземців з писанкарства. Я вже трохи набралась досвіду в цьому. Свої перші писанки на майстер-класі розписували і найменші радихівчани. Допомагали їм у цьому батьки, які теж не приховували радості від можливості створити власні писанкові великодні обереги. Наймолодшим учасникам майстер-класу було також запропоновано розмалювати свої писанки різнобарвними олійними фарбами. Ви вперше на такому майстер-класі? Так, я вперше на такому майстер-класі. Які у вас враження? Позитивні, найкращі, тому що ручна робота, сумісно з дитиною, дуже приємно. Тобі подобається майстер-клас? Так, подобається. Ти вперше розмальовуєш писанки? Так. На цьому акція «Розмалюємо писанку разом» не завершується. З писанок, що ми сьогодні намалюємо, ми облаштуємо чимале писанкове дерево біля церкви у суботу. Отож, подивитись на спільно виготовлені писанки можуть усі охочі.